Вітаю на відкритому час новин. З вами Марія Трибушенко. І про головні події вівторка на цю годину дивіться далі. Рятують життя після смерті. Торік в Україні провели понад 300 трансплантацій органів, половину з них від посмертних донорів. Зупиніть Путіна. Відеозвернення до російських жінок записали матері загиблих на сході українських військових. Найбільша мережа ЦНАПів та 80% населених пунктів зі швидкісним інтернетом. Дніпропетровщина – лідер в Україні за темпами регіональної цифровізації. До трійки лідерів не потрапили, але гідно відкатали програму. Дніпровські фігуристи повернулися з зимової олімпіади в Пекіні. І про це та інше більш детально. 16 лютого в Україні відзначатимуть День єднання. Відповідний указ підписав президент. Також Володимир Зеленський записав відеозвернення до українців. Він закликав народ зберігати спокій, бути відповідальними та вірити у свою армію. А ще гарант звернувся до можновладців, чиновників та депутатів всіх рівнів, які в час серйозних викликів залишають країну, повернутися на батьківщину та стати пліч-о-пліч зі своєю армією, дипломатами та народом. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. У нас одне велике європейське прагнення. Ми хочемо свободи і готові її виборювати. На нас з неба дивляться 14 тисяч захисників і захисниць та мирних громадян, загиблих у цій війні. І ми не зрадимо їх пам'ять. Зупинити Путіна закликають російських жінок, матері загиблих українських бійців. У Дніпрі на Алеї Героїв зібралися зо 20 рідних вояків, які полягли на сході України. Вони записали відео, у якому закликали родини російських військових виходити на вулиці та виступати проти введення військ до України. Відео збираються поширити в соцмережах. Звернення приурочили до свята Стрітення, а також річниці виведення військ з Афганістану. Кажуть, це має нагадати, що окупація чужої землі завжди закінчується поразкою агресора. Матері, жінки Росії, к вам обращаемся ми, отці і матері дітей, які погибли, захищая свою Україну, свою землю. Посмотрите на ці портрети, їх багато. И именно с этого места мы хотим сказать вам, куда ведет ваших детей ваш вождь Путин. Дорогие матери и женщины, вы готовы нести цветы к братским могилам своих сыновей? Во имя чего? Хлебом и солью русские войска здесь не встречать, не будут встречать. Здесь их ждет ненависть за то, что исковеркали нашу мирную жизнь. Что мы воюем? Мы воюем за свою землю, за свой дом, за свободу и независимость. За что воюют солдаты российские? Никто их тут не ждет с хлебом солью. Будут ждать пули и снаряды. До 19 лютого особовий склад поліції на посиленому режимі несення служби. Про це заявив голова Нацполіції України Ігор Клименко. Це означає збільшення кількості патрулів, які забезпечуватимуть безпеку та порядок на вулицях, розгортання додаткових ситуаційних центрів для моніторингу оперативної ситуації, охорона об'єктів критичної інфраструктури, органів державної влади та місцевого самоврядування. Загалом щодня на захисті внутрішньої безпеки українців 300 тисяч поліціянтів, нацгвардійців, прикордонників та рятувальників. Ми, працівники полку поліції особливого призначення, несемо служби заради вашої безпеки. Ми зробимо все, щоб в нашій країні був мир та спокій. Ми вас захистимо. Україна єдина. Я відповідаю за правопорядок на пропускному пункті блокпост Авдіївка. На нашій території все під контролем. Ми забезпечуємо публічний порядок. Ми готові до будь-яких внутрішніх та зовнішніх загроз.
Будьте уважними та носіть із собою документи. Відсьогодні антитерористичний центр при СБУ області розпочав масштабні контрдиверсійні навчання. Їхня мета – вдосконалити взаємодію силових структур і органів влади та посилити захист об'єктів критичної інфраструктури. Тренування проходитимуть в умовах, максимально наближених до реальних, із використанням спецтехніки та озброєння. Тому на окремих територіях можливе тимчасове запровадження особливого режиму, у тому числі обмеження або заборона руху транспорту і пішоходів, перевірка документів, огляд особистих речей та автомобілів. СБУ просить мешканців із розумінням поставитися до можливих незручностей. Якщо ви помітили підозрілі авто або людей, які виявляють підвищений інтерес до військових об'єктів, владних будівель, роблять їхні фото або відео, просять зателефонувати за номером 056 744 85 19 або на спецлінію 102. На Дніпропетровщині формують підрозділи сил територіальної оборони. В області вже є окрема бригада, у складі якої 7 батальйонів, що розташуються у районах. Наступний крок – створення добровольчих формувань у громадах. Про це повідомили в облдержадміністрації. Місія нових військ ЗСУ – дати відсіч зовнішній агресії в потрібний момент. Сили тероборони – це кадрові військові, контрактники і резервісти. Щоб приєднатися, можна підписати контракт про проходження служби кадровим вояком або угоду резервіста. У такому разі людина продовжує вести звичайний спосіб життя, проте обов'язково долучається до зборів, навчань та тренувань. Більш детальна інформація у військоматах. Зберігати спокій та мати напоготові екстрену валізу радять кожній родині Дніпропетровщини у службі порятунку. Тривожна валіза – це базовий набір речей, який стане у пригоді не лише на випадок військових конфліктів, а й в будь-якій надзвичайній ситуації. Наприклад, повені, пожежі чи землетрусу. Аби швидко евакуюватися, в разі необхідності валізу слід укомплектувати заздалегідь. Екстрена валіза – це, як правило, міцний рюкзак об'ємом від 25 до 30 літрів, який формується з необхідно, мінімально необхідних речей, особистого одягу, медикаментів, а також інших додаткових пристроїв, електричних, наприклад, зарядних пристроїв для мобільних телефонів чи іншого, засобів захисту та продукти харчування на добу або дві. Копії документів особистих – це паспорт, якийсь ідентифікаційний код або інші документи, наприклад, на житло. 15 лютого – 33-та річниця виведення радянських військ з Афганістану. Кожен четвертий солдат, який пройшов афганське пекло – українець. Неоголошена війна тривала майже 10 років. У 1989-му з важкими травмами та контузіями в Україну повернулось 8 тисяч вояків. 3 тисячі навіки залишились на чужині. Дніпропетровщина не дочекалася 300 своїх земляків. Щороку 15 лютого пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам у Дніпрі рясніє гвоздиками. Квіти шани та вдячності несуть рідні, друзі, бойові побратими загиблих, керівники міста та духовенство. Коли мене зустрічали во Львові, я там прилетів на самоліті, всі родственники сказали, мальчик, а вернувся, мужчина. Це лишній повод зустрітися і вспомнити службу, так сказати, і почтити пам'ять погибшим. Понимаете, дело в том, что если так сказать про Афганистан, то все мы погибли в Афганистане, даже те, кто остался в живых. Это память. У нас в городе проживает более 2500 участников боевых действий в Афганистане. Плюс к этому у нас проживает около 1000, где-то 960 человек, участников воинов-интернационалистов, которые выполняли свой воинский долг в других странах. Это Эфиопия, это Ангола и другие страны, 27 стран.
Рятувати життя після смерті. В Україні вже другий рік поспіль можна підписати добровільну згоду на трансплантацію власних органів. Однак боязнь, що серце чи печінку використають не за призначенням, чи продадуть на аукціоні, змушує українців сумніватися. За 2021 рік в державі провели 331 трансплантацію, половину з них від посмертних донорів. Кожен навіть після скону може врятувати до 8 життів, зазначають лікарі. Історії тих, хто вже став чиїмось шансом, та тих, хто ще чекає на трансплантацію, збирала наша Лада Донець. Коли людина померла, її печінку, серце, нирки чи інші органи віддавати на донорство заборонено. В Україні діє презумпція незгоди, якщо людина за життя не дала такого дозволу. Після ж кончини рішення, чи віддавати органи на донорство, можуть прийняти тільки близькі родичі. Для того, щоб це все розвивалося, все швидше, продуктивніше йшло, звісно, потрібна велика база доноров прижизненных, которые в дальнейшем, возможно, кому-то спасут жизнь. Я для себя понял, решил, что нужно эту идею, эту информацию распространять людям. Начал со своей семьи, зарегистрировал всю свою семью. Кожна людина може дати згоду на посмертне донорство своїх органів. Процедура проста. Для цього потрібно звернутися до трансплант-координатора. Він є у кожному регіоні. Контакти на сайті Українського центру трансплант-координації. Ці фахівці отримують згоду на донорство та систематично оновлюють дані в єдиній державній системі трансплантації. Створити новий кейс. Я відкриваю новий кейс і далі заповняю всю інформацію. У потенційного донора є вибір – віддати або всі органи для пожертви, або вибірково. Також він може визначити долю своїх органів, якщо вони за якимись показниками не підійдуть для пересадки. Проте, якщо ви раптом передумаєте, можна відмовитись будь-якої миті. Тоді після смерті ваші органи не вилучатимуть. Це якось безглуздо. Ти помер, і все, що може бути використано, просто згнило. Воно може приносити комусь користь, чому ні? Тетяна ще змалку прагнула стати пожиттєвим донором. Працюючи анестезіологиною, жінка часто бачить раптові смерті, тож це ще більше зміцнило її переконання. Ти розумієш, що життя дуже коротке, що ти сьогодні живеш і цим треба максимально скористатися. І підписання такої прижиттєвої згоди, чим воно корисне? Бо в критичній ситуації родичам дуже важко прийняти рішення. В них загинула близька людина. І навіть якщо людина свою волю прижиттєво озвучувала усно, то навряд чи про це хтось згадає. У близьких стрес, їм і так важко. Тож це ще й хороша допомога близьким. Нещодавно країну охопила соціальна акція на підтримку добровільного прижиттєвого донорства. Один тільки допис Тетяни у Фейсбук змусив задуматись людей стати чиїмось шансом. А ще до цього 25 лікарів Охмадиту підписали такі угоди. Як показує статистика, за рік десь приблизно 5-6 тисяч пацієнтів зі всієї України потребують лікування шляхом трансплантації органів. Понад 3 тисячі з них – це пацієнти, які потребують пересадку нирки. Минулого року ми провели 4 прижиттєві родини трансплантації нирки, і за 2020 рік ми провели 5 прижиттєвих трансплантацій нирки. Вже 20 років чекає нової нирки дніпрянин Олександр Фролов. У 2001-му у чоловіка відмовили обидві. За рік, коли в обласній лікарні тільки започаткували трансплантацію, прооперували й Олександра. Та нирка не прижилася. Я всі ці роки продовжую проходити гемодіаліз. 4 години, 3 рази в тиждень. Ось такий апарат, як ззаді мене стоїть, це іскусственна почка. Я прикований к ній. В понедельник, в среду и в пятницу мою кровь очищают, чтобы я мог дальше жить. И все же я продолжаю надеяться, и хотелось бы немного пожить свободно. Независимо від лікарні. Дані Олександра, як і інших пацієнтів та потенційних донорів, у державній системі трансплантації. Коли донор, що підписав прижиттєву згоду, помирає, система автоматично підбирає реципієнта за сумісністю. Вся інформація конфіденційна. У 2021 році з півсотні людей після своєї смерті врятували життя майже 200 пацієнтів. А тиждень тому в Одесі успішно прооперували 4 пацієнтів завдяки донорським тканинам. По крові всі дослідження, якщо вони дальше уже посмотрят парагонеции или какие-то ткани, то оно может все равно кому-то помочь.
Цього тижня згоди на посмертне донорство підписали і фахівці Дніпровської футбольної асоціації медиків. Лада Донець, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Цифри знову йдуть вгору. За добу на Дніпропетровщині виявили майже 2,5 тисячі коронавірусних хворих. Водночас одужали 867 пацієнтів. Це практично вчетверо більше, ніж учора, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському, Нікополі та Павлограді. Збільшення кількості нових заражених фіксують і загалом по країні. Ковід діагностували в майже 30 тисяч українців. Минулої доби з лікарень виписали понад 23 тисячі людей, натомість ушпиталили трохи менше 2 тисяч. Що є оптимістичним показником, говорять у МОЗ. Найскладніша ситуація з поширенням корони зараз у столиці, Одеській, Дніпропетровській та Донецькій областях. Дніпропетровщина отримає понад 1500 курсів молнупіравіру. Про це розповіли в обласному департаменті охорони здоров'я. Цей медичний препарат від коронавірусу у вигляді пігулок. Молнупіравір запобігає розмноженню вірусу та знижує ризик важкого перебігу хвороби. Найперше його призначатимуть людям з груп ризику. Діми з комфортом. У селі Петрівка Синельниківського району в розпалі будівництва малого групового будинку для сиріт та дітей, які залишилися без батьківського піклування. Там житимуть 10 вихованців. Як просуваються роботи – подробиці у наступному сюжеті. Комфортні кімнати, яскрава вітальня та сучасний спортмайданчик на подвір'ї. У селі Петрівка зводять житло для дітей-сиріт Миколаївської громади. Місцеві кажуть, малі групові будинки – прекрасна альтернатива колишнім інтернатам. Тож нетерпінням чекають на відкриття. Ми, вчителі, як ніхто, переймаємося долею діток, сиріт, діток, які були, яких вилучають із сімей. І тому створення для них комфортних умов проживання – це дуже важливо, адже від цього залежить їхній настрій, їхнє здоров'я і майбутнє. Як і фізичний, так і моральний розвиток дитини не може бути без створення хороших умов для цього. І ми надіємося, що цей будинок дитячий сімейного типу створить такі умови, щоб дітки наші розвивалися як у сім'ї. Ми будемо називати його «Багатодітна сім'я нашої громади». Коробка будинку вже готова. Підрядники перекрили дах та встановили вікна. Поряд облаштували пожежний резервуар для води. Незабаром почнуть утеплювати фасад, встановлять двері та облаштують внутрішні комунікації. Зараз ведемо роботи по підготовці стяжки полу, подвального приміщення, першого етажа і верха перекриття. Опалюватися буде котлом. Електрокотел буде стояти, це саме, і з допомогою електричества буде отаплюватися здання. У приміщенні облаштують 5 затишних спалень, кожна на 2 вихованців. Санвузли, велику залу з ігровою та їдальню і кухню. Дітям, які житимуть у груповому будинку, допомагатимуть педагоги та психологи. Він буде розрахований на десь 10 дітей. Всередині яскрава вітальня ігрова, сучасні кімнати для 2 дітей, на подвір'ї сучасний ігровий майданчик. Діти будуть зростати в атмосфері максимально наближеної до родинної, відвідувати школу, гуртки, зустрічатися з друзями. Поруч завжди будуть дбайливі вихователі. Торік на Дніпропетровщині побудували з нуля 6 малих групових будинків для дітей-сиріт. У Богданівці, Кам'янському, Петриківці, Покрові, Раївці та Солодному. Марія Требушенко, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина продовжує цифровізуватись. Торік майже 90 населених пунктів отримали доступ до швидкісного інтернету. Активно розбудовується і мережа ЦНАП. У 2021 році 12 громад отримали свої центри надання адмінпослуг. 2 з них збудували з нуля.
У поточному році їхню мережу розбудовуватимуть у громадах, де населення перевищує 10 тисяч. Все завдяки державній субвенції. Цьогоріч це 50 мільйонів на інтернет та 250 на центри надання адмінпослуг. Зазначимо, Дніпропетровщина – лідер в Україні за темпами регіональної цифровізації. На сьогодні по наданню адміністративних послуг наші громадяни мають можливість користуватися 173 точками доступу. Це 64 центри надання адміністративних послуг, це 17 територіальних підрозділів, або як ми їх називаємо, філіями, та це 89 віддалених робочих місць. Також є 3 мобільні офіси. На сьогодні наше покриття швидкісним інтернетом, воно сягає більше 80% покриття в нашій області. Ми сподіваємося, що за 3 роки, як і в планах Мінцифри, ми досягнемо показника 95%. І тепер до спортивних новин. Дніпровська пара фігуристів Артем Даренський і Софія Голіченко повернулися додому із зимової олімпіади. На командних змаганнях у Пекіні наш дует за підсумками короткої програми посів 9-те місце у парному катанні. Про свій виступ, карантин та умови проживання в олімпійському селищі з перших вуст – далі в сюжеті. Дніпровська юніорська пара Артем Даренський і Софія Голіченко за останні 3 місяці стрибнули вище голови. Чемпіони України, учасники Чемпіонату Європи і Олімпійських ігор. На льоду Пекіна впоралися з хвилюванням та показали свій поки що найкращий результат, кажуть фігуристи. Це, скажімо, зовсім інші змагання, на яких ми участвували. Вони відрізняються дуже сильно від чемпіонату світу і Європи. Опять же, командні змагання – це абсолютно… Они недавно появились, и это очень интересные соревнования, так как по факту вся команда с тобой участвует, тебя поддерживает. Это тоже очень приятный опыт. Откатали достаточно неплохо в связи с событиями, которые там произошли. Мы откатали только две тренировки, одну перед стартом и предстартовую. И достаточно неплохо откатали свою короткую программу. Наверное, даже немножко лучше, чем на чемпионате Европы. Тим більше, ніж із суперниками, молоді спортсмени змагалися на Олімпіаді з COVID. Щодня здавали тести. Один з Артемових виявився позитивним. В перший же день у нас 3 спортсмена попало під карантин. І, собственно говоря, 5 днів ми не катались взагалі. Сиділи на карантині мій спортсмен і ще 2 одиночника. Тобто у нас під загрозою були командні змагання. Слава Богу, закончилось это все хорошо. Буквально там за день у нас показал негативный тест, и ребята могли выйти. Через COVID в Олімпійському селі діяли жорсткі карантинні правила. Воно було закрито, ми не могли виходити, нам запрещено було виходити за пределы деревни. Поэтому мы находились либо в деревне, либо на катке. Мы всегда находились в масках, только у себя дома мы могли снимать маски, у себя дома и когда мы кушаем, и все. А все остальное время мы находились в масках, и когда на лед выходили, тоже снимали, и все. На Олімпіаді в Пекіні 17-річна Софія і 20-річний Артем в парному катанні протистояли найкращим фігуристам світу – Сполучених Штатів Америки, Канади і Росії. Увійти у першу десятку – це на сьогодні максимум їхніх можливостей, вважає тренерка Лілія Батутіна. Тренерська пара, тому вона ще сирая, молода. Но тем не менее, мы ставили себе задачу, мы понимали, что нам нужно попасть на командный турнир на Олимпийские игры. И, собственно говоря, еще за год, как только мы стали в пару, на Олимпийских играх ребята откатали чисто так, как и хотелось бы. На даний момент це максимально можливий результат. Проте вдома відпочивати фігуристам ніколи. Наразі вони готуються до чемпіонату світу з фігурного катання. Він відбудеться у французькому містечку Монпельє наприкінці березня. В'ячеслав Куліш, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Ще більше новин на нашому сайті. Не забувайте й про сюжети на нашому каналі у YouTube. Залишайтесь відкритим та нехай щастить!